Ну і турнірна таблиця. Давайте зараз подивимося, що в нас там є. А в нас там достатньо серйозний розрив між першим і другим місцем. 10 очок, і це ще до чільних шісток. До перших шісток. Як збирається Динамо відігрувати цей запас Шахтаря? Я, чесно кажучи, для мене дуже велике питання. Зоря відстала від Динамо, і бачите, в нас зараз є фаворити у боротьбі за чемпіонство, боротьбі за другу путівку Ліги чемпіонів. Ну і Олімпік, він не зіграв свій поєдинок, яким буде вердикт контрольно-дисциплінарного комітету. Олександрія, Чорноморець, оце шістка, яка поб'ється за призове місце, можливо, навіть і спробують наздогнати Динамо. Внизу у нас, бачите, Карпати знову ж таки не зіграли свій поєдинок, цілком можливо, що вони наблизяться до Волині. Волинь, Дніпро, який позбавлений очок, а міг би зараз поборотися зараз і за шістку. Ну і стара зірка Ворскла. Ворскла, я думаю, що це єдиний претендент, який може виштовхнути когось з чільної шістки. Наступний тур. Наступний тур стане останнім у осінньо-зимовій частині. Дніпро прийматиме Олімпік, Волинь – Ворскла, Карпати – Зірка, Олександрія – Чорноморець, Сталь – Зоря. Ну і, безперечно, Вінсем от осінньо-зимової частини буде поєдинок Динамо – Шахтар, який відбудеться наступного понеділка. Він транслюватиметься на телеканалі 2+2. І по закінченні буде велика студія, де ми будемо підбивати підсумки.